Я думаю, що Туреччина не має реальних можливостей добитися припинення вогню в російсько-українській війні. В цьому не зацікавлений президент Російської Федерації, тому що він сподівається за наступні місяці просунутися, захопити ще більше українських територій, принаймні виконати свою мрію щодо приєднання так званої Новоросії до України. І до того моменту, поки він не переконається, що це неможливо, він, звичайно, зупинятися не буде. Це треба розуміти. Але для Реджепа Таййіп Ердогана такі пропозиції є виправданням його зв'язків з Росією. У Туреччини особливі взаємини з Росією, так чи інакше, фінансові взаємини, енергетичні взаємини, як і Об'єднаних Арабських Еміратів, як і Саудовської Аравії. Всі ці країни своїми стосунками з Російською Федерацією допомагають Росії продовжувати мілітаризувати економіку, продовжувати отримувати гроші від нафти і газу, продовжувати планувати війну з Україною на довгі невблаганні роки. А для того, щоб їх не звинувачили в тому, що вони фактично підтримують знищення України, вони розповідають, що це потрібно для того, щоб вони були посередниками. І дійсно вони і працюють посередниками. Туреччина допомагає допомагала у визволенні полонених і передала командирів Азова президенту України, які знаходилися в Туреччині. Об'єднані Арабські Емірати зараз реально вплинули на те, що звільнили 230 українських військових і цивільних громадян з російського полону. Але на самі подумайте, що таке для Володимира Путіна 230 заручників у порівнянні з десятками мільярдів доларів, які він отримує, дякуючи тому, що Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія не понижують ціну на нафту. Це тисячі загублених українських життів. Тисячі. Це роки війни. Ну і Путін готовий заплатити за цю можливість знищувати Україну поступово 230 заручниками. Він для того таких цих людей і бере. Він для того і створює цей обмінний пункт. Він готовий міняти десятки тих, хто знаходився у нього в полоні, на тисячі, які загинуть від його рук. Це проста тактика вбивці. І виходить, що Туреччина, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати є спільниками в цій політиці. Це абсолютно нормальний підхід. Їм потрібні гроші, для них це теж важливо.